Доброго вечора. Сьогодні ми проводимо онлайн зустріч на тему телемедицина та легенева гіпертензія, і на початку зустрічі я хотів би нагадати про можливості, про які я. Писав в вайбері в нашій групі, це там є створена таблиця онлайн, де ви можете зазначити, відмітити свої потреби продуктовий набір, чи це термобілизна, павербанки, термоси. І вказати свої е, дані нові пошти, і ми зараз формуємо цю інформацію, щоб і продуктові набори е, ми вже почали надсилати. Тому я ще в, в чаті продублюю посилання на таблицю, і ще раз в нам в нас в вайбер е, чаті теж. Розміщу. Отож, будемо розпочинати, пані Ірино. А вас звук вас звук вимкнений. Вибачаюсь. Доброго вечора, шановні пацієнти. Я хочу сказати декілька слів. Привітання з Рідством та з Новим роком. Бажаю вам всім добра, здоров'я, миру та перемоги усім нам. Що хочу ще сказати, що сьогодні наша зустріч онлайн-зустріч завдяки фонду сестри Даліли, тому що Андрій не. Не сказав хто він. А, і, ну, ми все всі одне одного знаємо вже давно, і це така як домашня зустріч, але насправді а, ці всі записи вони а, будуть в інтернеті в на Ютубі, їх можна переглянути, можливо, переглянути. Мене звати. А, Ірина Олександрівна Живило. Я тривалий час працювала в центрі легеневої гіпертензії. Зараз я не працюю в Україні, але продовжую вивчати легеневу гіпертензію в Америці. І виникло у нас таке бажання, у мене, що Потрібно декілька слів деяку увагу нам приділити телемедицині. Таке цікаве питання, яким я ніколи не переймалась насправді, але як я зараз вже ознайомилась, що це таке, і я розумію, що ну, е, третина моєї роботи, яку я робила раніше, була пов'язана з телемедициною. Чому? Тому що будь-який е, контакт. Е, по вайберу, по електронній пошті, передивитись документи, передивитись аналізи пацієнтів, це все відноситься до телемедицини. Чому виникло таке, таке питання з приводу телемедицини? І чому я хочу про це поговорити сьогодні? Тому що, коли я попала тут на прийом до лікаря, в, поліклі... в поліклініку, який веде пацієнтів з легеневою гіпертензією, я побачила насправді, як це відбувається цей, цей елект... телемедичний візит пацієнта з легеневою гіпертензією, і як багато питань мож... можливо вирішити за допомогою таких візитів. Звісно, для пацієнта з легеневою гіпертензією. Найкраще це очний візит до лікаря в центр легеневої гіпертензії або до експерта з легеневої гіпертензії. А, і, але найгірший, в найгірший варіант зовсім не бачити лікаря. І телемедичний а, візит це таке середина, коли це ти можеш побачити лікаря. За допомогою аудіо-відеозв'язку вирішити все, всі питання е, і домовитись, е, які дозволяють вирішити телемедичний візит. Е, і домовитись, наприклад, на очний огляд через деякий час. Тому що тут не лише такі візити існують, е, існують ще, можливо, писати імейл е до лікаря, але всі, всіми цими питаннями займається медсестра з легеневої гіпертензії. Можливий контакт з фармацевтом, який дає офіційну інформацію, вибачте, я зам'ючу, а я не бачу, як це зробити. Там на учаснику є такі три крапочки. А, все, все, побачила, побачила, дякую. А, а, спілкування з фармацевтом, який може пояснити побічну дію препаратів, тому що препарати у пацієнтів з легеневою гіпертензією дуже специфічні і потрібно а, до них. Потрібно, до, до них е, Таку увагу приділяти, контролювати деякі показники не у всіх препаратів, але потрібно знати, що конкретно маємо ми контролювати. Що ж таке телемедицина? Це використання комп'ютерних та телекомунікаційних технологій для обміну медичною інформацією. Простими словами, телемедицина передбачає консультації з лікарями за допомогою засобів телекомунікації: це телефонів. Мобільного зв'язку, інтернету без візиту до медичної установи. Це е, консультації не лише е, лікар-пацієнт, це також можуть бути консультації лікар-лікар. Е, насправді, коли я почала е, готуватись до цієї, е, цієї нашої зустрічі, я, як завжди, е, Узнала багато нової інформації для себе. Я вела телемедицина в Україні, і насправді була дуже здивована, що в 2006 році створили національну громадську організацію Українська асоціація розвитку інформаційних технологій в медицині. Вони займаються. І е, займаються цим питанням, і у 2007 році було створено також Державний клінічний науково-практичний центр телемедицини МОЗ України. І з 2009 року реалізується проєкт створення телемедичної мережі України. І... В 2015 році є наказ МОЗ України номер 681, який регламентує телемедичні візити зовсім ну, всю телемедицину питання. Хочу вам прочитати, тому що тут така більш офіційна інформація: завдання телемедицини. Основними завданнями телемедицини є забезпечити надання медичної допомоги пацієнту, коли відстань є критичним чинником її надання, зберегти медичну таємницю та конфіденційність, цілісність медичної інформації про стан здоров'я пацієнта, створити єдиний медичний простір, сприяти підвищенню якості допомоги та оптимізації процесів організації та управління охоронною здоров'я. І формувати системні підходи до впровадження та розвитку телемедицини в системи охорони здоров'я. А ось вже більш цікавим є самі показання до телемедичної консультації: це е, визначення, підтвердження діагнозу, е, тактики лікування, необхідність діагностики, і визначення тактики лікування, рідких. А ви пам'ятаєте, що легенева гіпертензія відноситься до рідких захворювань, важких або захворювань за типовим перебігом, визначення методів профілактики, ускладнень, необхідність виконання нового або рідкого виду оперативного втручання, процедури тощо, відсутність безпосереднього фахівця в даній або суміжній медичній галузі, або відсутність достатнього клінічного досвіду для діагностики або лікування захворювання. Також сумніву пацієнта у вірності поставленого або непоставленого діагнозу, рекомендованого або нерекомендованого лікування і його результатів, можливість зниження економіки фінансових витрат на діагностику лікування пацієнта без шкоди для його якості та ефективності, пошук і визначення найкращої медичної установи для невідкладного чи планового. Лікування пацієнта, узгодження умов і термінів госпіталізації, великі відстані від закладів охорони здоров'я або в складних умовах, як от авіапереліт, мореплавання, гірські райони, воєнні дії тощо, і знайти альтернативні шляхи рішення клінічного завдання. Тобто, це все прописано, але насправді за весь час, коли я працювала в центрі, ніколи офіційного візиту за допомогою телемедичних інформаційних технологій, насправді ніколи я такого не чула, щоб у нас це було впроваджено і використовувалось для пацієнтів з легеневою гіпертензією. Звісно, особистий прийом нічого не може замінити особистий прийом, коли ти бачиш пацієнта, коли ти можеш його послухати, коли ти виконуєш всі до обстеження, теж шестихвилинної ходьби, і все таке інше. Але насправді зараз дуже важкі умови, війна триває і дуже важкі умови, наприклад, приїхати. Центр для візиту до лікаря. Я, я, е, кожен для себе має е, спитати, а коли мене, у мене був, е, був призначений візит, і коли я дійсно була останній раз на візиті у лікаря, тому що це дуже важливо. Останні два роки-два Ось 2019-2021 був у нас ковід інфекція. Всі боялись ковід інфекції, були дуже значні обмеження, особливо візитів у клініку і таке інше, тому що інфекційна, інфекційна була загроза. А, а зараз війна, і не кожен пацієнт має змогу приїхати, особливо з якихось регіонів, які знаходять, знаходяться далеко від, від столиці України. Так, з мінусів таких телемедичних візитів є не можна оцінити те шестихвилинної ходьби у пацієнта, але можна. Побачити пацієнта можна спитати, як він переносить, переносить фізичне навантаження в звичайні в звичайному житті, на який поверх може піднятись, чи є обмеження, чи їх немає. Можна почути, як розмовляє пацієнт, чи є задишка, чи нема задишки, загальний вигляд оцінити, обговорити якісь питання стосовно. Стосовно е, призначень, корекції призначень, особливо для тих пацієнтів, які знаходяться е, у стабільному стані і е, потребують лише деяких уточнень. Звісно, коли пацієнт е, це первинна консультація, ти е, не можеш е, обстежити пацієнта, ти не можеш допомогти пацієнту на 100%, але ти Подивився, подивився на документи, які пацієнт предоставляє, та може виріш, можеш вирішити питання, наприклад, планової госпіталізації, узгодити всі умови, так, як і написано в показах до таких консультацій. Я розумію, що для пацієнтів, наприклад, які знаходяться, які у віці, в поважному віці і їм дуже складно yeah. розуміти ці всі інформаційні технології, які розвиваються дуже швидко, але насправді для таких пацієнтів має, мають родичі допомагати, як вирішувати такі складні питання і настроювати гаджети. Там, телефон, комп'ютер або планшет для того, щоб пацієнт міг е, звернутися до лікаря і отримати якусь консультацію, тому що навіть відсутність е, електроенергії зараз не дає можливості вільно е, навіть е, сходами пацієнту спуститись і піти кудись, тому що він може прийти. А, е, не працює ліфт, і він не зможе повернутися додому. Така, звичайні такі питання, але насправді, насправді дуже важливі для пацієнтів з легеневою гіпертензією. Пацієнт сидить і не може навіть проконсультувати з лікарем по якимсь таким питанням, які для нього є життєво, життєво необхідними, знати відповідь на такі питання. Також з мінусів є Наявність телефонів з відеокамерою та наявність швидкісного інтернету, тому що зараз це дуже-дуже також пов'язано з ситуацією, але я вважаю, що це можна передомовитись з лікарем або вирішити якось питання повторної консультації. Що зі сторони лікарень та лікарів, дуже, дуже таке юридичне питання це захист інформації і персональних даних, особливо медичної інформації, тому що такі, такі дані вони можуть бути цікаві для хакерів і тому. Потрібно такі дані захищати, і це є дуже дороговартісними послугами для лікарін. Кіберзахист, це спеціалісти з цього приводу мають, звісно, якось допомагати вирішенню цих питань. З плюсів таких візитів я бачу, що не лише я, це вже установлено такі плюси, що відсутність контакту з інфекційними хворими. На, на, на вірусні інфекції це мається на увазі грип, який зараз також дуже розповсюджений в Україні, і має не дуже гарний такий перебіг. І для невакцинованих пацієнтів, особливо з легеневою гіпертензією, має нести загр... може нести загрозу. Це ковід-інфекція також. А, з плюсів це скорочення часу на візит, тобто є. Час візиту, і ти легко можеш поспілкувати з лікарем, вирішити, які там важливі для, для пацієнта є питання, і, і це не займає час не на дорогу, не на, наприклад, Час, щоб доїхати до лікарні з або центру ще більше, це достатньо далеко. І це достатня така економія коштів. Звісно, не, не всі, ще раз скажу, що не всі дані ми можемо отримати з телемедичних візитів, але частину питань можливо вирішити. Якщо... Ще пару років тому це онлайн, ця медицина зовсім не користувалась попитом, то з е, появою ковід інфекції, е, популярність значно зрос, зросла і далі буде рости. І е, е, існують такі дані, що до 26-го року 20%… 20% е, е, Займе телемедицина, телемедичні візити, це не стосується кардіології, це стосується загалом медицини, і я би казала, що це дуже-дуже важливо зараз для пацієнтів з легеневою гіпертензією, тому що і деякі пацієнти виїхали, наприклад, навіть в Європу, але дуже важко отримати отримати якісь навіть друге друге міння лікаря з приводу призначеної терапії, з приводу діагностики, яку в нашій країні, наприклад, не проводили, не рекомендували. Також терапію, яку в нашій країні не проводили і не рекомендували для такого пацієнта, і це для пацієнта є таким шокуючим станом, і це не дуже... пацієнт не розуміє, що йому потрібно робити. Загалом я все, що мала сказати, я сказала. Ще хочу звернути увагу на те, що. Частину інформації пацієнт може надавати, наприклад, зі своїх гаджетів. Наприклад, вимірювання артеріального тиску, вимірювання сатурації. У майже у всіх пацієнтів є пульсоксиметри, і це спрощує, скажімо так, діагностику, тобто пацієнт може. Легко одягнути на руку на палець руки пульсоксиметр і показати це, коли, коли є візит до, до лікаря. А навіть більше зараз пульс так, так само і. Фізичне навантаження, тобто толерантність до фізичного навантаження, можливо, також уточнити у пацієнта, коли е, поговорити з ним і зрозуміти, яку, яке навантаження в звичайному житті пацієнт може виконувати, наприклад, на цій чи іншій терапії, на е, в цей час а, або раніше, або. Е, бо які були погіршення стану, наприклад, все це можна також уточнити на теле, при телемедичному візиті до лікаря. Навіть сімейні лікарі зараз більше використовують таких технологій, і, може, це буде такий прорив. Uh, і для пацієнтів, і для, uh, і для медицини в за взагалом. Uh, і Андрій uh, має uh, якусь інформацію для нас, як це виникає, як це uh, з сімейними лікарями насправді відбувається. Uh, Дякую. Питання чекаю. Якщо є у вас питання, чекаю питання. Андрій. Так, так. Я хотів би звернути увагу, що стосовно телемедицини, в, саме в сімейній медицині, і якщо, як правило, в переважній більшості пацієнтів є сімейний лікар, є укладена декларація з Сімейним лікарем, і при укладенні декларації ви вказували якийсь свій контактний номер телефону, і е, напевно ви чули про таку е, систему медичну хелсі, через яку можна записатися до сімейного лікаря. Е, ви можете авторизуватися в цій системі через свій номер мобільного телефону і. Е, E, на який приходить смс, і ви там e, є код, і ви тоді. Авторизовуватися в системі, і можете відслідковувати свою е, інформацію про візити до сімейного лікаря, записи до е, вузьких спеціалістів. Це теж, ну, я так думаю, е, щось з такої телемедицини, коли переходить в е, такий онлайн доступ, що не потрібно стоси медичних е, виписок шукати, переглядати, а воно. Ну, в перспективі має бути все переведено в Хелсі. І там є можливість, коли ви записуєтеся до сімейного лікаря на прийом. В... Якщо сімейний лікар веде онлайн-консультації, то в нього в його, як в такому віконечку, де зазначений прізвище ім'я по батькові сімейного лікаря. Медичний заклад, за яким він закріплений, там є також така камера намальована, то що означає, що він веде прийоми теж не тільки особисті, очно, а й онлайн. І ви в графіку сімейного лікаря можете вибрати, наприклад, годину, яка вам яка є вільна і можливість запису. там Теж біля цієї години зазначена відео відеокамера, і це означає, що цей час є для онлайн консультації І ви вибираєте, клікаєте той, той день цю годину, і в відповідний час сімейний лікар через цю систему Хелсі. Зателефонує на цей відеодзвінок вам, і ви, як ми зараз в Зумі спілкуємося, зможете з сімейним лікарем через систему Хелсі спілкуватися через таку онлайн-консультацію. Ну і це відповідно спрощує і ну, зберігає час економить і, в залежності від стану пацієнта, чи він може. Прийти до сімейного лікаря, так як е, ну, є такі ситуації, коли е, медична реформа дозволяє вибирати сімейного лікаря незалежно від своєї свого місця реєстрації, буває таке, що сімейний лікар є е, ну, від тро, в деякій мірі віддалено від місця проживання пацієнта, тому це теж е, як корисно, коли, наприклад, пацієнту чи потрібен якийсь Рецепт чи якийсь у нього там ну, чи і, гриб, якийсь ГРВІ, і теж, щоб не, не, не погіршувати свій стан онлайн-консультація, є е, хорошим виходом. Е, тому ви можете користуватися цим, і ну, я думаю, що кожен спробує. і Е, я е, теж записувався на таку онлайн-консультацію, але е, я тоді в телефонному режимі з сімейним лікарем вирішив своє питання ще. Але така, така можливість дійсно є, і там воно в, е, вже в кабінеті Хелсі, коли ти записався, воно тобі вказує, що там. Е, Твій прийом, коли він відбудеться, в котрій годині. Ну, все так, як, якби ти очно записався на візит до сімейного лікаря. От, і також хотів би додати важливість е, теж зв'язків із е, взагалі не лише з сімейним лікарем, а з, з, з війським спеціалістом, в залежності від того, і які є супутні захворювання в пацієнтів. От е, тому в, ну закликаю вас там е, або ну е, хто стикається і ну не стидатися, не соромитися, запитувати в лікаря можливість е, там контактного телефону, щоб потім в подальшому мати з ним зв'язок. Е, бо в, в мене є такий приклад з е, однією з е, з пацієнток, яка е, теж має е, крім кардіостимулятор, і е, вона, е, ну, при своєму стані їй був призначений препарат декілька років тому е, лікарем, який робив операцію, і вже за місцем проживання е, е, лікар. Ну, пацієнтка була е, вже за місцем проживання в, в лікарні на стаціонарному лікуванні. І е, лікар, який ну не проводив операції, але який е, був лікуючим, був лікуючим та запропонував змінити препарат, який вона приймає, там ну, спробувати інший. Але ну це вже було якби в телефонному режимі. Але так як ну, вона його послухала, і він запропонував якийсь препарат, який надходить в Україну по гуманітарній допомозі, але якого як в такому доступі вільному немає через те, що чи він не зареєстрований в Україні. От. І вона все-таки мала контакт лікаря, який проводив її операцію, і вона з ним зв'язалася. І ну, він сказав ні в ніякому разі, не можна ці зміни робити, бо вони можуть ну, загрожувати її життю, тому що цей препарат їй треба пожиттєво приймати. Ну тобто суть в тому, що ну, їй не треба було їхати і шукати лікаря. В неї був цей телефон, і вона своєю можливістю скористалася. І ну і це по суті зекономило час і, ну і взагалі, якби ще раз підтвердила вона для себе, що вона має цей препарат приймати. Тому така, якщо у вас є, ви на прийомі в лікаря, там та, звісно, я вважаю, що там первинний прийом він є очний, дуже важливий, щоб ну, лікар побачив. Пацієнта і а в подальшому ну можливість підтримувати зв'язок із лікарем і там про себе нагадувати є. Ну, важливо запитатися в лікаря, чи є можливість взяти в нього контактний телефон і вже в такому режимі віддаленому комунікувати. Так, це дуже важливо насправді мати змогу спілкуватися з лікарем, це, це дає пацієнту такий спокій з приводу дуже багатьох питань, тому що прийом специфічної терапії, рекомендації якихось інших ліків. Які пацієнт, наприклад, не розуміє, чи йому потрібно приймати, що йому можна приймати, чи не можна приймати. І це дуже і це дуже таки важливо для наших пацієнтів. Насправді дуже важливо. І тому я, я бачу, що додаються пацієнти, але, але ми вже майже закінчили. Я хочу вас спитати з приводу вашого досвіду. Був чи був у вас досвід з? З таких телемедичних візитів до лікарів і сімейних лікарів або лікарів з більш вузьких спеціальностей, і які ваші, які ваші думки з цього приводу? Хотілося б вам, щоб це телемедичні такі візити були насправді широко впровадження для пацієнтів з легеневою гіпертензією, або ви вважаєте, що це недоцільно на даний час. Хотілося б, може, хтось щось скаже, які, які в нього є думки з приводу телемедичних візитів. Не, не, можна не включати відео, можна просто сказати щось, що ви вважаєте за потрібним. Ну, звісно, потрібно ще зрозуміти, що це що це таке? Але я вважаю, що це буде дуже розвиватись в найближчий час, і це і усі медичні установи мають, мають, як це відповідати. Питанням часу і бути, і бути сучасними, скажімо так, тому що пацієнтів, які потребують телемедичних оглядів, дуже багато. Наприклад, за статистикою США лише. Два роки тому лише 10% центрів в своєму, в своєму, ну, мали таку опцію, як телемедичні візити до лікаря. А зараз це я обачаюсь. А зараз це більше 97%. і попит на ці телемедичні візити дуже виріс за останній час. Наприклад, десь близько. Чотирьох-трьох візитів з десяти, мабуть, дванадцяти? Коли я буваю? Ну, це десь 30%, 20-30% це телемедичні візити до лікаря спеціаліста з легеневою гіпертензії. Це тут. Тобто, це є такі питання. Тетяна, ви хочете щось сказати? Я бачу просто. А, так, так. Я хочу, я вибачаю, що запізнення, але тільки зараз. Телемедичні маються на увазі телефоном чи відеозв'язком. Всім. Правильно Всім, я розумію? Да. Всі телемедичні маються на увазі на увазі зараз це. Телемедич... Телемедицина передбачає консультації з лікарями за допомогою усіх засобів телему... телекомунікації. це телефонів, мобільного зв'язку, інтернету. Все відноситься до телемедичних до телемедичних візитів. Ось як Андрій сказав, що була консультація з. Бо виникло питання з приводу терапії пацієнтки з електрокардіостимулятором, і була призначена терапія, і пацієнтка проконсультувалася з хірургом, який імплантовував цей кардіостимулятор, і, і вирішили всі питання. Не... Чи потрібен цей препарат, чи не потрібен. Як я, кажу, що, як я вже зрозуміла, що 30% відсотків моєї роботи попередньо було пов'язано з телемедичними візитами. Це відповідь на питання в в Вітсапі, це телефонні, телефонні консультації, це Розгляд аналізів, документів, вирішення питання госпіталізації планової чи ургентної, чи щось таке. Це все було насправді телемедичні візити, але це все було не офіційні телемедичні візити, тому що е існує, е існує. зараз е скажу. Згідно цього наказу 681, є форма 001, запит на телемедичне консультування, є форма 002 висновок консультанта і є форма 003 журнал телемедичних візитів. Я насправді мала це все враховувати, тому що це мій час, це моя робота, але ніколи такого питання насправді не стояло. А, але ось я зараз це розумію, що це все було телемедицина. Да. Любий, ну... любий контакт, лікар-лікар. Мається на увазі, коли, наприклад, лікар сімейний, як ми зараз за підтримки асоціації, підвищуємо обізнаність сімейних лікарів у питаннях легеневої гіпертензії, і також, також сімейний лікар може, може шукати такі телемедичні консультації, коли їм потрібен вузький спеціаліст, як, наприклад, спеціаліст легеневої гіпертензії. Ось це розгляд документів, розгляд і вирішена питання, чи це пацієнт потребує допомоги експерта з легеневої гіпертензії, чи це госпіталізація в центр він потребує, чи деякого дообстеження в межах регіону, наприклад. Бо якщо нема можливості пацієнта приїхати, ні, це важкі питання, насправді це важкі питання, але. Розширення е, таких можливостей це дуже важливо. Я, я насправді вважаю, що це дуже важливо для пацієнтів з легеневою гіпертензією. Навіть висновок отримати, е, наприклад, ось пацієнт мені е, телефонує. Що нам робити? У нас висновок був там у 2020 році, був ковід ковід, е, зараз війна. Е, нам, е, нам потрібно оновити свій висновок для того, щоб отримувати терапію. А ми приїхати не можемо в центр. Ось що робити? Не отримувати терапію ні, не можна. Отримувати не дають. Що робити? От що робити пацієнту? переривати терапію, ні, так неможливо. І тому я вважаю, що це має бути розглянуто і поширено для пацієнтів з легеневої гіпертензії. Звісно, є е, такі. Складні питання, коли ти не можеш ніяк вирішити питання і допомогти за допомогою телемедицини. Є. Я, ну, є, такі, є такі пацієнти важкі, коли їх потрібно бачити. Але є пацієнти, яких ти знаєш тривалий час, коли стабільно себе почувають, коли в них питання не дуже важкі насправді. А чому ні? Чому ні? Якщо це все. Підпорядковується наказу, і це все можна спокійно, без порушення яких юридичних питань, спокійно це можна і давати висновки пацієнтам стабільним на продовження терапії чи ще щось. Це ж це, це там вказано, що це телемедичний візит, це не очний візит, тому там очного такого огляду немає, але можна подивитись аналіз, наприклад, відкоректувати терапію. Чому ні? Тому це питання. Я ось тут побачила, як це виникає, тому я вирішила це питання обговорити з вами, і нехай воно буде на Ютубі доступно, щоб було зрозуміння того, що потрібно йти з часом. Підстроюватися під вимоги часу, особливо е, в умовах е, ситуації, в умовах війни, коли не всі пацієнти мають змогу отримати, отримати медичну допомогу очно разом зі спеціалістами з легеневої гіпертензії. Якщо, наприклад, в європейських странах. Центрів легеневої гіпертензії вони доступні, і дуже багато центрів, і не потрібно пацієнту дуже далеко їхати. Так, навіть тут існують такі телемедичні візити. А у нас центр один, який офіційний, і пацієнти знаходяться в різних регіонах і навіть на окупованих територіях, але вони що не потребують лікування, потребують. Але є зв'язок і можна звернутися за, за допомогою. Я вважаю, що це дуже зараз це дуже необхідна е, опція для пацієнтів з легеневою гіпертензією. Це таке. Так, повністю погоджуюсь, бо ну, в мене дитина з легеневою гіпертензією, У нас навіть візит до невролога це, ну, це важко їй перенести дорогу, особливо по холоду. Навіть дійти до тої маршрутки і приїхати півгодини і. 20 хвилин пройти це вже тяжке випробування і піднятися на п'ятий поверх, коли не працюють ліфти, бо на ліфти, бо немає електрики. Ну, все те саме лікар могла зробити телефоном, і було б ніяк не гірше, бо можна відеозв'язок включити, і вона б побачила би. Ну може, звичайно, там є деякі елементи, це треба подивитися. Очно, але е, я думаю, що більшість консультацій, чим як ми ходимо до терапевта, він просто подивився на дитину, і а ми ви згаяли ну, купу енергії, і їй це важко переносити. Я думаю, що для наших пацієнтів це особливо потрібно. Е, але але е, ви бачите, я навіть це не знала, але коли я почала цим питанням зараз, як завжди, розумієте, ось. Живеш собі, живеш собі. Е, і не, не ну, в мене ніколи не виникало такого питання. А насправді я цим всім займалася. А коли я вже почала е, шукати е, офіційну інформацію, чи є накази, чи воно впроваджено в Україні, воно все впроваджено. І ще роки, які вже 15 років існує це все. Накази існує 7 років. І що ми бачимо, ніякої ну трошки трошки щось почало. Е, Двигатися ось під час ковід. І все. Ну, це це замало, це замало, особливо зараз, в умовах війни. Я вважаю, що ось цей наказ ви маєте прочитати. Я ще раз його скажу: це наказ 681 від. від... 19 жовтня 2015 року і питати у своїх сімейних лікарів або уських спеціалістів, що насправді ми хочемо телемедичний огляд. Чому ні? Є, є там запроси на телемедичний візит, і все таке інше може офіційно, якщо писати якогось листа або питати, це все може і існує. Але насправді, ось нещодавно Андрій уточнював інформацію в поліклініці інституту, чи можна проводити телемедичний візит чи ні для пацієнтів з легеневою гіпертензією, то йому реєстратор відповів, що ні, такої опції не існує офіційної. Ось, ось вам відповідь, що це ще потребує деякої, ну, деякого часу, але якщо не буде. Питань від пацієнтів, воно так і буде залишатись на тому ж рівні. Якщо ви будете, наприклад, наступний раз, коли вам буде потрібна консультація невролога, ви з своїм сімейним лікарем спокійно може, можете поговорити про можливість телемедичного візиту. Може, воно насправді є, а, а і я е, е, вважаю, що це дуже важко пацієнту з легеневою гіпертензією, наприклад, спуститись о, з. Е, Ну, спуститись сходимо це ще можливо. А приїхати домой з візиту з, ну, з, з лікарні, наприклад, і без можливості, без не працює, наприклад, ліфт, тому що нема електрики. Світла нема, не працює ліфт, і пацієнт не може фізично піднятись на п'ятий, четвертий, третій поверх, то що йому робити? Зовсім не виходити з дому. А е, такі консультації вони потрібні. Так, да, не, не всі питання ми можемо вирішити під час таких консультацій, але багато чого можемо. Багато можемо. Да, паці... Пусть лікар пише, що потрібна консультація очна, наприклад, для вирішення таких питань. Але ж не завжди такі питання виникають. Побічна діє, якісь препаратів, ще щось, ще щось, ще щось. Таких питань нас питань насправді для пацієнтів з легеневою гіпертензією дуже багато. Ну, дуже багато. І де пацієнт не знаходився, яку б терапію не отримував, навіть яка швидкість кисню має бути? Як, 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 які рекомендації, наприклад, там, е, чи потрібно вакцинуватись? Це питання питання. Це ж не обов'язково візит очний до лікаря. Це можна вирішити телемедичним оглядом. Ну, це справді такі питання є, тому що ось також це ці, ці, ці питання Андрій не узгоджував, а уточнював у, у в поліклініці за телефоном ну, реєстратури. Що якщо, наприклад, є е, е, Сирена, е, як це називається? Тривога повітряна. Тривога. Вибачте, повітряна тривога, якщо є, то всі візити вони закінчуються. Тобто, лікар не має продовжити візита. А як це пацієнт, наприклад, приїхав з Одеси? Наприклад, і все, закінчився візит, тому що тривога може тривати і півгодини, і десять хвилин, і три години. І все, час лікаря закінчився, ніхто, ніхто не буде чекати. І для пацієнта це дуже важко настроїтись на таку консультацію розумієте ну це це такі болючі питання але але це потрібно уточнювати якщо у вас є якщо у вас є питання є якщо ви зайдете на експертний центр легеневої гіпертензії ну, в, в поїзкову по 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 строку в інтернеті, якщо ви е таку інформацію е залишите, то е буде інформація з приводу, е з приводу, е там і телефони реєстратури офіційні, і телефони експерта з легеневої гіпертензії. Вказані е особистий телефон і вказана е і вказана е пошта, тобто е Потрібно, потрібно ці питання ну, питати у лікаря, чи, можливо, теле, телемедична консультація. І якщо ні, то чому ні? Чому ні? Якщо пацієнт, наприклад, в нього питання ну, таке, зовсім, зовсім непросте, ну, не, ну, скажімо так, питання, або продовження якоїсь терапії, або ще, що, ще щось. Тому що, да, пацієнти. І зараз це дуже таке важке питання. Ось ми о, о, розмовляли про це, що нові пацієнти з легеневою гіпертензією, що їм робити, Коли їм, куди їм звертатись? Куди? Якщо вони, о, якщо в поліклініці ти о, Наприклад, приїжджаєш до Києва і можеш не отримати консультацію. Повітряна тривога, наприклад, і, наприклад, і вранці повітряна тривога. І все, Поліклі, поліклініка не працює. Попасти до лікаря ти не можеш, де має чекати пацієнт? Особливо з легеневою гіпертензією, коли фізичні е, навантаження, вони е, б, Ну, в кожного різна толерантність до фізичних навантажень. І якогось пацієнта це потрібно аж привезти до, до лікарні і прям під двері, скажімо так, лікарні, і що йому робити, якщо він приїхав а повітряна тривога. Я вважаю, що це, про це потрібно говорити, і це таке дуже, дуже важливо, що всі ці документи і можливо розглянути і онлайн, і, і па пацієнт через сімейного лікаря або через вузьких спеціалістів, чи пульмонолога, чи кардіолога, і вирішити питання, і госпіталізації, таке інше, щоб пацієнт вже їхав і він розумів, куди він їде, навіщо він їде, всі, всі питання були узбережні. <згодження>. Це, ну, це така опція, яка має існувати для пацієнтів з легеневою гіпертензією. Це, на мій погляд, це так. Це таке. Дуже дякую вам всім за ваш час, за можливість приєднатись. Хто пізніше доєднався, то буде запис. Всіх ще раз вітаю з Різдвом, з Новим Роком. з Добра, здоров'я, миру та нашої перемоги. Та дя дякую, всього дякую. найкращого. Всього найкращого. Дякую. Та всіх з прийдешніми святами. До побачення. Дуже дякую. Дякую, до побачення. Так, Андрій, а зараз ага, я за так я закінчую.